33-ті роковини завершення виведення радянських військ з Афганістану і день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Так відзначають 15 лютого по всій Україні. В Запоріжжі біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам зібралися сотні містян, аби віддати шану загиблим українським військовим. Найбільш масштабною і трагічною була війна в Республіці Афганістан. Вона тривала 10 років. Понад 2 там відслужив Геннадій Докашенко. У цей день традиційно згадує своїх побратимів. Ребята дуже хороші такі були, що сплочений був колектив повністю. Ми вместе, я тим більше водителем служив на Бордеямі. У нас у мене в екіпажі було у нас 4 чоловіка. Ну, я четвертий, я п'ятий водитель-механік. Ну, мені запомнилось це на всю оставшуюся життя війна. Коли у тебе ребята з тими, що ти з одної миски їш, з одної ложки, все, і тут вони погибають. От це якраз найстрашніше. Багато з тих, хто пройшов випробування війною, були за крок від смерті. Сьогодні особливо цінують життя. Був майже у мене перший бой. З нього вийшов живий, здоровий. На другому бою отримав 2 ранення. Також живий, здоровий на сьогоднішній день. Кожен рік 15 февраля для мене той самий святий праздник. Важніше, ніж день народження мого. Я його відмічаю більше всього і найсвятий праздник для моєї життя. На сьогодні в Запоріжжі, за офіційними даними, понад 2000 учасників локальних війн, з них близько 1300 – учасники бойових дій на території Афганістану. Всі вони мають право на пільги, підтримку отримують і від соціально відповідального бізнесу – комбінату «Запоріжсталь», коксохімічного заводу та «Запоріжвогнетриву». «Мединвест нам допомагає і добре допомагає. Плюс ще міська програма є підтримки ветеранських організацій. Фінансово допомагає, в першу чергу. От ми от проводимо сьогодні, ми поїдемо з ребятами, посидимо немного. Тих, кому не судилося повернутися з війни живими, присутні вшанували урочистим покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Марія Маракеляна, Артем Герасимов, ТВ5.